Добрий вечір. В ефірі Суспільного «Тема дня». Інвестиції в житло. Як не схибити? Вчора у Хмельницькому інвестори, які вклали кошти у будівництво багатоквартирного житлового будинку, пікетували міську раду. Люди не можуть заселитися у придбане житло, хоча будинок вже зданий в експлуатацію. Як і хто може захистити права інвесторів? Про це піде мова у сьогоднішній темі дня. Перш ніж почати розмову, пропоную переглянути сюжет нашого колеги Андрія Гуменного. Владо, почуйте нас, вийдіть! У протесті взяли участь 40 осіб, розповідає учасник акції протесту Олександр Сарана. В гривнях платили, ну, в еквіваленті 26 тисяч доларів, за двокімнатну 40-42 тисячі доларів заплатили, за трикімнатну квартиру 60 тисяч доларів платили і до цих пір не отримали цього житла. Багато з інвесторів працює в Італії, Греції, Іспанії, Португалії і не мають можливості приєднатися до нашої акції. Багато з міст районного призначення Хмельниччини. Засновник міського голови Андрій Бондаренко каже, що з колективним підприємством «Цивільний житлобуд» постійно ведуться переговори. На сьогоднішній день є яка проблема. Забудовник «Цивільний житлобуд» не віддає акти прийому передачі права власності мешканцям, інвесторам, які, більшість з яких повністю розрахувалася за будинок. Мотивуючи це тим, що люди мають зробити доплату, хоча у більшості людей є довідки про повну сплату. Облаштування будинку є досі незавершеним, додає Андрій Бондаренко. Ми маємо проблемне будівництво, будинок, який вже не здається 13 років, не здавався, точніше, нещодавно він був прийнятий в експлуатацію, але був прийнятий без відповідних комунікацій, недороблений будинок. За умовою договору інвестор Олександр Прокопишин отримати квартиру мав ще у 2014 році. В одних людей 2011-му, в других людей 2012-му, в третіх 2014-му, у нас 2014-му. Я вже 12 років я вже знімаю квартиру. У мене двоє дітей і 12 років я на зйомній квартирі. Тобто не можу ніяк свою власність отримати. Заступник міського голови Андрій Бондаренко рекомендує інвесторам звернутися до суду. Сьогодні я порадив інвесторам, щоб паралельно вони розпочали судові позови, щоб через суд визнати за ними право власності. Треба подати відповідні документи в реєстраційну службу. Швидше за все там буде відмова, тому що не всі документи будуть. І після того люди мають право звернутися до суду, щоб суд визнав за ними право власності. Сьогодні з нами у студії спікери Олександр Чернієвич, директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради. Наталя Корсакова, керівник ОСББ. І Антон Заболотний, адвокат, старший партнер адвокатської контори. Вітаю вас, панове. Доброго вечора. Нагадую, ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Програма транслюється в мережі Facebook. Також ви можете долучитися до розмови, зателефонувавши за номером, який бачите на екрані. Пане Олександре, скільки проблемних новобудов у Хмельницькому? Ну, проблемних новобудов у Хмельницькому, ми можемо назвати їх десь близько 10. Проблемними вони стали через те, що невчасно були здані в експлуатацію. Але це основна проблема. Але в кожного проблеми якби різні. Тому що в когось там затримка і невиконання договірних зобов'язань там півроку, рік часу, в когось 2 роки, в когось 3, а в когось отак, як з цим сюжетом, який показували, там більше 10 років. І тут дійсно є проблема, тому що багато з наших людей, які укладають договори пайової участі, вони погано вивчають ці договори, вони не консультуються з юристами, вони не перестраховуються ніякими пунктами про відшкодування, про виплату, про розірвання, про повернення коштів. Вони підписують дуже слабенькі договори, в яких потім відсудити практично з них нічого не можна. Тому що забудовник зацікавлений в тому, щоб був договір максимально простий, і з нього було, можна було менше спитати. Люди, на жаль, по своїй більшості неграмотності підписують дуже кволі договори. А ще деколи вони змінюються в ході будівництва
Ну, те, що змінюється, це інша справа. Але коли люди вкладають свої кошти і підписують договори, по яких потім не можуть нічого довести, ні стягнути. Це називається інвестиційні кошти, договори, так? Так, так, звичайно. То з цим є дуже велика проблема. Пані Наталю, а як було з вашим будинком? Аналогічна була ситуація, теж пайовики підписали договори. Я ще би назвала, підтримую думку пана Олександра, але є такий ще один юридичний момент, який я теж виділяю, що та форма така, да, житлово-будівельні кооперативи, на сьогодні застаріла, це архіформа будівництва, яку вдало наші забудовники почали використовувати для своїх схем будівництва, які на сьогодні дають їм можливість зменшити податкове навантаження і уникнути будь-якої відповідальності. Крім того, зазначимо, дійсно, ці договори в більшості, які мені потрапляють в руки, вони дійсно недолугі, на жаль. Але навіть якби звернутися до них до суду, тому що є якісь терміни, пропущені строки, немає кінечного відповідача, оскільки ЖБК – це той колективний, да, такий, скажімо так, споживач, той, хто забудовує. І в нього на рахунках нуль зазвичай, тому що він доходить, все поїдається під час будівництва. І навіть якщо інвестор звернеться до суду, а з кого ж стягувати цей? Відшкодування немає з кого. Так, тому ось тут стягнути набагато більше проблем, якщо їх переживати і розуміти. Пане Антоне, а чи є нормативи, які регламентують термін будівництва? Ну, насправді, в даному випадку відносини між забудовником і інвестором, вони регламентують основний документ, який регламентує це договір. Це основний документ? Звичайно. І в договорі визначається, який термін плановий визначається сторонами, якого мають бути, який термін має дотриматися забудовник, щоб здати об'єкт в експлуатацію. І, відповідно, передати проінвестоване житло цим інвесторам. Пане Олександре, а хто у нас будує житло? Житло у нас будують різні організації, так як зазначалося, житлово-будівельні кооперативи і фірми, підприємства, які мають там і 10, і 15, і 20 років досвіду. Тобто організацій є достатньо. Дуже великий бум пішов там 13-14 рік. І, на жаль, тоді багато таких от підприємств отримало дозвільні документи на будівництво і не всі вчасно завершили цю справу. Тому що навіть це підприємство, яке показували в сюжеті, інститутське 6Б будівництво, це будувало потужне підприємство, яке в свій час там чуть не півміста будувало. Так. Але, на жаль, з плином часу так якось сталося, що ні техніки не стало, ні людей не стало, і підприємство, по суті, не стало. І чомусь міська влада виходить тоді крайньою в бідах людей. Хоча я вам скажу, що по цій конкретній ситуації, по інститутській 6Б, ми вже близько 2 років займаємося цим питанням. Багато роботи було проведено, з людьми було, мабуть, більше 30 разів зустрічі, може навіть більше, ніж 30, із керівництвом цього підприємства «Цивільжитлобуд». Постійний є діалог, і ми стараємося на морально-вольових зусиллях все-таки зобов'язати і одних виконати свої зобов'язання, і інших, тому що ситуація є непроста. Я на даному об'єкту будівництва сам був близько 10 разів, і з людьми так само проводили там збори на території, але є звинувачення одної сторони в бік іншої сторони. Є недолугі договори, в яких ти дивишся і не розумієш, що люди підписали, коли не зрозуміло, коли мало це все завершитися і в якому стані цей об'єкт мав бути зданий. Але я вам скажу, що те, що їм все-таки вдалося здати його в експлуатацію, це добре. Тому що є такі об'єкти, які будуються і не здаються. В них є шанс створити ОСББ. В них є шанс розібратися з тими проблемами, які там є. І все-таки отримувати свої квадратні метри. Тому що ми маємо приклади, наприклад, інших обласних центрів, менших, більших, коли люди взагалі не можуть отримати нічого. Ну, ми ще торкнемося питання, як же це зробити. А я хочу вас запитати, пане Антоне, хто може стати забудовником? Що для цього треба зробити? Ну, в даному випадку потрібно найперше це мати ліцензію, бо це ліцензований вид діяльності на здійснення будівельних робіт. І відповідно матеріально-технічну базу, кошти. Можливо, але в даному випадку це є прописані умови в ліцензійних умовах. І якщо фірма, будемо так називати, відповідає цим критеріям, подає відповідні заявки, сплачує збори і їм може бути надана ліцензія. Пані Наталю, а як ви вважаєте, чи має значення, хто будує? Якась історія цього підприємства, репутація?
має значення, це не можна сказати, вирішить всі проблеми майбутні, але якби люди скрупульозніше вивчали авторитет, зачекали, не спішили, тому що ті помилки, які на сьогодні ми маємо, да, у таких вкладених договорів, це дійсно люди не мали можливості вивчити ситуацію. Така тенденція. Ці люди зазвичай вони з оточуючих сіл, районів, на заробітках, як от прозвучало, да, в сюжеті. І це дійсно так, вони були раді, що в них є кошти, вони не вивчаючи на довірі, ну, українці довірливі люди в нас, це дійсно є так, такий момент, не порадившись, не бувши в такій ситуації, вони мали певну оману в якійсь мірі, да? Тому що, ну, навіть прочитавши вдома спокійно, можна було зрозуміти, що... І не маючи юридичної освіти. Так, що щось тут не зовсім добре розписано, що я в кінечному результаті маю. Навіть при хороших умовах, як в нашій ситуації, три будинка здано, все нормально, з документами для людини, а на четвертому почалась, на жаль, схема недобра. Да? Тобто людей немає на сьогодні права власності, і ми прийняли рішення, що самі будемо намагатися от всі ці питання вирішувати в обход ситуації, да? В обход, скажімо так, того забудовника, який на себе взяв зобов'язання. На жаль. Пане Олександре, ми вже торкнулися трошечки того, що заважає забудовнику здати в експлуатацію будинок. Основна причина – це нестача коштів. Та це не можна назвати нестачею коштів, це буде неправильно. Я хочу сказати, ще прокоментувати ваше попереднє питання, тому що історія підприємства має велике значення. Є в місті декілька організацій, які будують більше 10 років, і по них немає таких проблем, будинки здаються там, вчасно, можливо, затримкою в півроку, але немає таких нюансів, що 5-10 років будинки будуються і не здаються в експлуатацію. Дійсно, людям треба вивчати ринок нерухомості і зважено вкладати свої кошти, інвестувати їх в ті квадратні метри, які вони хочуть отримати у власність. Але є такі спеціалісти, ті самі ЖБК в першу чергу, які порахували кошторис, у нього на початку проект коштує 17 мільйонів гривень. Він почав його будувати. Люди заплатили кожен за квадратний метр, вони добудували там до стадії 80-90%. Він сідає, рахує, каже, знаєте, люди, мало 17 мільйонів за проект було. Ми от побудували вже з вами 2 роки, а ми з ЖБК, відповідно, у нас інфляція, зарплати, ціни змінилися, от нам треба ще по 1000-1500 за квадратний метр доплатити. А в договорі і тут про люди це... починають вже думати, а як це так? А він ж починає їм розповідати, ну ви ж члени житлово-будівельного кооперативу. От так. На всіх стадіях, поки будинок будується, ви маєте вкладати в цю організацію кошти. От ви вклали, ми пробудували, але нам не вистачає коштів, тепер ми маємо всі спільно докласти кошти і завершити це будівництво. І отут починається хаос, тому що одні готові, інші не готові, треті питають, а куди ділися попередні кошти, і чи ви їх цільово використали на матеріали, чи ви не по завищених цінах щось закупляли. Чи ви правильно все сплатили, і вас ніхто ці кошти там не вкрав, ніякі махінації не проводилися? До речі, пане Антоне, а можна в процесі будівництва інвестор перевірити, як використовуються кошти? Звичайно, якщо це передбачено таке право інвестора в договорі, знову ж таки в договорі. Звичайно. Я хочу ще доповнити Олександра. Питання в тому, що дійсно створення будівництва через ці житлово-будівельні кооперативи – це спосіб обійти, є закон про фінансово-кредитні механізми і управління майном при будівництві житла та операціях з нерухомістю. Це спосіб обійти цей закон, який визначає, що при житловому будівництві має обов'язково бути залучено фонд фінансування будівництва як фінансова установа, з якою інвестор вкладає договір інвестиційний, вкладає гроші в фінансову установу, і фінансова установа бере на себе обов'язок збудувати житло, проконтролювати будівництво, тобто вона як фінансова основа наймає забудовника, не житлово-будівельний кооператив, який, по суті, є об'єднанням громадян з інвестиціями, наймає забудовника, а наймає фінансову установу забудовника. І у разі нестачі коштів, це вже питання не кооперативу, не людей, а фінансової установи. Звичайно, і вона тоді несе гарантії. Якщо говорити про кошти, чи можна застрахувати якось свої ці вкладення? Фінансові ризики? Так. Ну, якщо звернутися в страхову компанію, якщо страхова компанія застрахує, це питання до страхової компанії. Я думаю, що тут ризик досить високий, ризиковий ступінь, і дуже важко знайти страхову компанію, яка візьме на себе такий ризик. Як ми бачили в сюжеті,
люди прийшли під міську раду і до пана Андрія Бондаренка з проханням захистити, почути їх. Очевидно, вони сподіваються на допомогу міської ради. Як міська рада може вплинути в конкретному випадку, пане Олександре? Так я спочатку нашої розмови говорив, що ми вже порядку 2 років, може вже навіть більше 2 років, займаємося цим підприємством і безпосередньо цим об'єктом. Тому що перед тим, що був проблемний об'єкт на Львівському шосе, нам вдалося все-таки разом з людьми, з керівництвом цього підприємства знайти точки дотику, спільні шляхи вирішення, і цей об'єкт був зданий там в лютому 2017 року. Але з цим об'єктом по інститутській 6Б ситуація стала складнішою. З людьми ми спілкувалися, щось робили щасно, щось не робилося, але робота йшла. І міська влада дійсно зробила багато з цього всього. Ми не відсторонювалися від людей, ніколи не ховалися, завжди йшли на діалог, викликали керівництво цього цивільно-житлобуду, самі з ними йшли в їхні контори на розмови для того, щоб їх рухати, і вони все-таки виконували свої зобов'язання. Але тут десь, я розумію, людям накипіло, чи, можливо, хтось підкрутив ситуацію. Тому що так, ну, так не може бути. Ми все зробили для того, щоб будинок був зданий в експлуатацію. Якщо є там проблеми, вам кажуть, доплатіть за квадратні метри, тому що вам, наприклад, продали 50 квадратів, а коли переміряли, зробили техпаспорт, стали їх, то було 52 чи 53. Це в кожного забудовника таке є. 1,5, 2, 3 квадрати, декого навіть 4 квадрати виходить, що може бути в надлишку. Звичайно. І людям кажуть, от вас переміряли, ви маєте доплатити. Десь тут люди нагріли ситуацію, можливо, там ще десь по якихось питаннях підігріли ситуацію. Ну, але я вам скажу відверто, такі емоції можна проявляти до забудовника, до цивільжитлобуд. Але ні в якому випадку, наприклад, в даному випадку до заступника міського голови Бондаренка Андрія Євгеновича, тому що стільки, скільки він з ними за останні 2 місяці зустрічався, то я з ними стільки, мабуть, за рік часу не зустрічався. Тому що вони ходили до нього чуть не через день, як по свячену воду. І ми робили від себе все, що могли зробити. Ми не можемо перепригнути через голову. Серйозно. Робимо все в своїх повноваженнях. Так. Багатоповерхівка, про яку йшла мова, будувалася довго, але вона прийнята в експлуатацію. І про це нам повідомили в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції Хмельницької області. Коментар надала завідувачка сектору правової роботи управління Алла Широкорадюк. Вона повідомила, що були надані всі відповідні документи, акти, висновки. І як все було, давайте послухаємо її коментар. Замовником об'єкта нове будівництво 10-поверхового 130-квартирного житлового будинку з нежитловими приміщеннями по вулиці Інститутська 6Б у місті Хмельницькому є колективне підприємство «Цивільжитлобуд». Будівництво даного об'єкту було розпочато на підставі дозволу на виконання будівельних робіт, виданого інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю у Хмельницькій області 10 лютого 2009 року. Представники колективного підприємства «Цивільжитлобуд» звертались до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Хмельницькій області щодо отримання сертифіката про готовність об'єкту до експлуатації 3 рази. Було прийнято позитивне рішення щодо готовності об'єкта до експлуатації та було видано сертифікат від 17 липня 2019 року. 17 липня виданий сертифікат, а люди заселитися не можуть. Чому так вийшло? Тут якраз це питання про те, що я озвучував. Почали обмірювати квартири, поробили технічні паспорти, вийшли надлишки в площах. Ну, можливо, людей ще є питання там по місцях загального користування, можливо, так, по комунікаціях якісь питання ставлять. Але я знаю, що одне з ключових питань теж було надлишкові площі. Надлишкові площі, які люди відмовляються якби доплачувати. Частина там доплатила, в частини людей немає питань, тому що в них там зійшлося там їхні площі, які вони купляли і що по факту побудували. І отут ситуація стала підігріватися. Вони, звичайно, не можуть знайти спільної мови разом з керівництвом цивільжитлобуду. Таких людей є частина. Частина людей виконала свої зобов'язання. Я знаю, там десь, можливо, 20-30 квартир, які виконали свої зобов'язання. І вони готові зареєструвати своє право власності. І наскільки я їм знаю, їм надають акти звірки про те, що вони виконали свої зобов'язання і вони реєструють своє право власності.
Тут я все-таки говорив би, що ініціативній групі даного будинку потрібно зустрічатися з керівництвом цивільжитлобуду, чи кожен день, чи через день, але знаходити спільні точки дотику, виходити з цієї ситуації і все-таки завершувати цю епопею, тому що, слава Богу, будинок відповідає конструктиву, він стійкий, в ньому є ліфти, в ньому є місця загального користування, вони не продані, як є в нас інші приклади об'єктів, які будувалися в місті Хмельницькому. Тобто тут все досить задовільно, але треба все-таки спілкуватися і завершувати цю епопею. Ну, в Державній архітектурно-будівельній інспекції так і сказали, що все, зверталися декілька разів, усували недоліки і все там гаразд. Пане Антоне, напевно, от ця вся ситуація трошечки підігрілася тоді, коли настав час оформлювати право власності. Коли воно настає? Право власності на нерухоме майно виникає з моменту державної реєстрації цього права відповідними реєстраційними органами. Ну, як правило, це державна реєстраційна служба. І якщо візьмемо міську раду, це управління з питань реєстрації. І поки право власності не зареєстровано, особа не є власником нерухомості. Вона лише є власником майнових прав. Право вимагати передачі особі цієї нерухомості. Користуватися, відповідно, володіти, розпоряджатися до того часу, поки особа не стане власником нерухомості, нерухомістю не можна. Тобто оформлювати прямі договори з надавачами послуг? Ну, звичайно, надавач послуг, якщо ви говорите про комунальні послуги, перше, що він запитає, це яке відношення особа, яка звертається за комунальними послугами для укладення договору, має до цього чи іншого приміщення. Звичайно. Перше, що дайте документи про право власності, чи дайте відповідні договори, ну, оренди. В даному випадку про право власності йде мова. Особа не зможе надати підтверджуючі документи про право власності, бо вона не є власником. А для того, щоб зареєструвати право власності, особа має отримати в даному випадку від житлово-будівельного кооперативу, фактично не від забудовника, бо договір укладений із житлово-будівельним кооперативом, я так розумію, отримати документи, довідку про повну сплату, акт приймання передачі, документи, які свідчать про членство в кооперативі, виписка з реєстру членів кооперативу, виготовити технічний паспорт, технічну документацію на об'єкт даного квартиру і сплатити відповідний адміністративний збір і подати документи в реєстраційну службу для реєстрації права власності. У нас залишилось буквально 2 хвилинки, тому хочу вас всіх запитати, чи можна врахувати ті підводні камені, які можуть виникнути от в таких відносинах, як забудовник і інвестор чи пайовик. От коротко, на що перш за все треба звертати увагу, читаючи той договір інвестиційний? Прошу. Інвестор має в першу чергу звертати увагу на те, яку історію має ця компанія, так, на ті об'єкти, які вона побудувала, так, на той час, скільки вона витратила на це будівництво. Скільки часу будувала. Відповідно, і розуміти, наскільки потужно ця компанія стоїть на ринку нерухомості. Це все можна вивчити, це не так складно, і тоді виважено робити свій вибір. Робити висновок. Так. Пані Наталя? Напевно, зроблю наголос, напевно, не варто вестися, так сказати, в лапках інвестору чи покупцю на дешевизну. Не буває дешевого житла, потрібно все ж таки авторитет і не дешеве власність. А ви, пане Антоне? З моєї точки зору хочу сказати, дуже багато, і це правильно, що люди звертаються до юристів з метою проаналізувати договір інвестиційний, в тому числі не тільки з кооперативом, а і з фондом фінансування будівництва. Обов'язково при укладенні договору необхідно вивчати документацію, яка є на даний час, тобто наявність земельної ділянки, наявність відповідно містобудівних умов і обмежень і іншої документації, яка пов'язана з будівництвом, з початком хоча б будівництва і дотримання переліку відповідно цих документів. Ну і ще дуже коротко, чи можна отримати, повернути кошти, якщо щось не так? Це все має бути передбачено договором. Насправді знову договір. Звичайно. Дякую вам, шановні панове, за участь у програмі, за те, що ви пояснили нашим краянам, на що звертати уваги при виборі
забудовника. Вам, шановні глядачі і радіослухачі, дякую за увагу і бажаю робити правильний вибір. І ніколи не робити хибні вчинки, коли придбаєте житло. До побачення, до зустрічі у темі дня. Хай щастить!